Ще півроку тому сквер імені Рябова був схожий на закинуту територію, до якої нікому немає діла. А між тим, Василь Рябов був серед тих, хто на початку ХХ століття під час російсько-японської війни допомагав своїм бойовим товаришам. У 1912 році за героїзм та подвиг воїна у Білгород-Дністровському встановили пам'ятник. Але з плином часу про нього почали забувати. Єдине, що нагадувало про події минулого століття – це монумент. Півроку тому депутат Білгород-Дністровської міської ради Микола Дімов взяв на себе ініціативу власним коштом реставрувати пам'ятник та перетворити сквер на місце для відпочинку. Сьогодні тут кипить робота. Встановлюють ліхтарі, саджають дерева. Можжевельник пірамідальний, можжевельник козацький і туї пірамідальні. На наступній тижні будуть продовжуватися роботи по озелененню, будуть висаджені хвойні насадження в виді сосен кримських, будуть висаджені кльони канадські шаровидні і ряд інших насаджень. Залишилося буквально ще кілька деталей, і у Білгород-Дністровського з'явиться оновлений сквер. Облаштовані клумби, тротуари, нічне освітлення. Будівельна бригада тут працює наповну, бо вже менше ніж за два тижні відбудеться офіційне відкриття сквера імені Рябова. Бабушки приводили своїх внуків, мами приводили своїх дітей, і будь-який чоловік, будь-який громадянин має право, можливість прийти тут і відпочити. Місцеві жителі не пропускають можливості за наявності вільного часу полюбуватися на новенький сквер, де вже встановлено і стійки для ліхтарів, аби ввечері люди могли спокійно відпочити, не боячись темряви. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.